Сейчас мы попросим, чтобы нас пропустили в порядке исключения сюда вперед, чтобы показать колонну, комментировать что-то излишнее. Естественно, и у людей, которые стоят вдоль оцепления, достаточно оскорбительные вещи. Кричат. Людям сложно сдержать эмоции, потому что проходят солдаты украинской армии, которые вели боевые действия не только против ополченцев. Напомню, что жертвы среди мирного населения гораздо больше. Я попрошу оператора сейчас показать. Мы видим, едет поливательная машина, которая чистит улицы. Задумка у организаторов шествия и парада была следующего характера. Это аналогия прямая с Великой Отечественной войной, когда проводили немецких нацистов, военнопленных. За ними затем было принято мыть улицы. И то же самое решили сделать и здесь, в Донецке, показав тем самым, что действительно война, которую ведут народные ополченцы Донбасса и жители мирные, в каком-то смысле сопоставимо с тем, что происходило в Великую Отечественную войну. Вот так, отмыть, очистить землю от всей гитлеровской нечисти, чтобы следа ее не осталось. Пункта пропуска. Примечательно, что канонада возле Гукова непременно стихает, когда на пункт обращаются украинские военнослужащие, которые регулярно запрашивают транзит по российской территории своих раненых бойцов. Также тихо было на пункте пропуска, когда с нейтральной зоны к нашим пограничникам вышло 12 украинских военнослужащих под белым флагом. Как говорят, с полной выкладкой, только без оружия. Оружие, боеприпасы есть? Нет. Это регулярная армия, 72-я моторизированная бригада, то есть не резервисты и не частный украинский батальон, а профессиональные военные. Скажите, вы кадровый военный? Да, да. Офицер? Да. А сколько служите по времени? Ну, какой стаж у вас? 10 лет. По словам офицера, их командование не оставило им шансов, послали на верную гибель. Наш президент выдал указ нас вывести любой ценой. Вот и, пожалуйста, любая цена. А наше руководство сверху дало распоряжение: прорывайтесь, куда и хотите. А это можно положить людей. Это будут горе семьи. С перешедшим на российскую территорию украинским взводом сейчас общаются военные специалисты. Бойцы 72-й бригады вооруженных сил Украины хотят вернуться в Киев и доказать вину их командования в суде. Здесь же, на российской территории, считают, что этот взвод, который совершил демарш от собственных генералов, будет далеко не Українських військовослужбовців 72-ї бригади, які змушені були перейти кордон з Росією, намагалися завербувати російська ФСБ. Про це розповів командир бригади Андрій Грищенко, але не вдалося. Росіяни хлопців тримали 4 дні і на знак протесту наші оголосили голодування. Тоді їх відпустили. Вони повернулися в Україну. 200 бійців 72-ї окремої механізованої бригади на околиці Києва кілька годин відмовлялися їхати в пункт дислокації на Чернігівщину і хотіли потрапити у Білу Церкву, звідки призивалися. Влаштували пікети, таки домоглися свого. Також бійці вимагали відпустки. Понад 4 місяці вони воювали на кордоні з Росією, перебували під постійними обстрілами з градів і змушені були зайти на російську територію, щоб врятуватися. Голодні, контужені і знесилені бійці 72-ї бригади вимагають відпустки. Звернути на себе увагу командування Збройних сил вирішили під час зупинки потяга, що прямував у військову частину на Чернігівщині. Там був не то, що Афганістан, все горіло, все, що можна, поле, бетон горів, повністю, дерев'я горіло. Ми просто хочемо домой, все, ми устали від цього, ми 5,5 місяців. Я ніколи не думав, що я буду пити воду з болота, ну, коли реально жажда є. Із пекла бійці 72-ї вирвали
справилися самотужки, перетнувши кордон з Росією. Опинилися у військовому таборі у Ростовській області. Вони нас чекали. Там була комісія ОБСЄ, от це від Європи, вроді, да? От чиста показуха. Вони нас встретили хорошо, там все замечательно. Там... Я уверен, когда, если бы не было там комиссии, то было бы совсем все по-другому. Росіяни відпустили здебільшого мобілізованих солдатів 72-ї. Офіцерів залишили. Кадри, які демонструють благополучне перебування наших на російській території, напередодні поширили міжнародні агентства. Насправді це не зовсім так, кажуть військові. СМС-ки та дзвінки від офіцерів звідти тривожні. Там офіцери залишились на території Росії. Сержантський склад. Пограничники. Вчора вони вже дзвонили і казали, що там проїзд нормальний. Тобто їх нормально, хорошо просують. Що з тими, хто в Росії, і що буде з ними самими? Бійці, які вирвалися, не знають. Єдиний представник Збройних сил умовляв повернутися у вагони і їхати за наказом. До Гончаровського вони приведуть себе в порядок, ми їх опитаємо. Тому що вони прийшли сюди без зброї, повернулись, без техніки. Треба розібратися. Вони були за кордоном, попали. Треба розібратися, як. Ми самі до чудово вирвалися. І тут опять там лапшу на уші вішують, а туди вирвалися з тої границі, то нас платять на ту границю. Ми чули, що у Ліктової там знову групи і знову туди, обратно. Хлопці таки домоглися, щоб їх відправили у Білу церкву, звідки вони призивалися, а не на Чернігівщину. Більшість бійців родом саме з Київщини. Підтримали їх і дружини, які швидко прибули на місце. Вони з Запорізької області виїхали. Їм собою не дали ніякого сухого пайка. Ми вже привикли голодати. Він у мене такий патріот, але ж хоча б відпустку надали. Нам треба трошки віддихнути, і ми поїдемо далі. Марина Петрова, Віталій Лешкевич, «Факти», ICTV. Жовтневий суд у Дніпропетровську вирішує, чи залишати під вартою командира роти снайперів 72-ї бригади Олександра Портяненка. Його звинувачують у відмові від несення служби і пошкодженні військового майна. Разом із 11 підлеглими Олександр понад місяць перебував в оточенні на межі з Росією під постійними обстрілами граду. Військовий твердить, у них закінчувалися боєприпаси, провізія, а підтримки все не було. Тож Портяненко вирішив вивести підлеглих буферною зоною. За його словами, він першим, не підозрюючи, перетнув кордон, де російські прикордонники дали їм гарантії життя та повернення в Україну. Тоді він наказав підпалити 4 одиниці вогнепальної зброї та автомобіль «Урал», бо через кордон з ними не пройдеш, а залишати ворогу не хотілося. Тепер Портяненку загрожує до 10 років позбавлення волі. Сам він провини не визнає, твердить, рятував людей, сподівається на виправдання, аби побачити своїх дітей, ну а вже потім повернутися на передову. Берегти життя своїх підлеглих, то що... перетнувся кордон, це була випадковість. Слава Богу, ми тут вернулися до своїх. Ще раз наголошую, ми не дезертири, не перебіжчики, притулку не просили. По одному і по второму в уголовному правонарушенні інкримінується, що це було дії, були звершені в бойовій обстановці. А якої бойової обстановки ми говоримо? Де у нас є бойова обстановка? У нас є антитерористична операція. Военное положение в стране нет. На данном этапе пока интервью не даем. Если вам нужна официальная позиция, обращайтесь, пожалуйста, в пресс-службу прокуратуры Южного региона по надзору за соблюдением закона в военной сфере.